Тримаємо стрій. Мета вишколу – познайомити молодь з умовами проживання служби десантно-штурмових військ. Під час вишколу вони будуть повторювати курс молодого бійця по скороченій програмі, таку, як проводять в Збройних силах України. Вони будуть навчатися, проходити фізичні вправи. Ну, в першу чергу, це формування військового духу, військового братерства. То, що дітям це подобається. Повірте мені, діти записуються зарані. Тут зібрана краща молодь, одна із самих підготовлених молодь із спортивними і моральними плані для того, щоб прийняти участь, витримати ті нагрузки, витримати ту дисципліну.